Всім привіт! Зараз 7:30 ранку, я в Осмолоді і буду сьогодні йти на гору Молоду через Кінь Графецький. Або якісь будуть варіації, подивимося вже по ходу діла. Я вже зібраний і вперед. Нещодавно розвиднілось, дуже холодно, не знаю, я весь замерзший. Зараз буду розігріватися. А що це в мене за палки такі стирчать з рюкзака? Це такі опори на стару радянську палатку. Я взяв цю палатку. Вона важить 4 кг, двомісна. Ну подивимося, я її ще так не проношував в горах. Тільки в таких стаціонарних місцях. Без походів брав. Але треба такі опори для неї, потім подивимося. Я зараз буду йти по зеленому маршруту, це в цю сторону. Потім звертаю на синій. А тут є роздоріжжя зеленого маршруту і чорного і жовтого маршруту. Давайте подивимося, що тут. Грофа 4 години, Паренки 4 години 45 хвилин. Плісце 3 години 15 хвилин. Росохан 4,5 години. Аршиця 5,5 годин. І Молода 7 годин. Давайте подивимося по цій карті, тут можна прикинути. Я зараз знаходжуся ось тут. Сюди мені годину 15. І на Кінь Графецький ще година 30. Разом 2 години 45 хвилин. Нехай там 3 години, на Кінь Графецький. Потім, я не знаю, напевно, треба буде зійти, може без рюкзака. Подивимося. Сюди, тобто звідси сюди показує година 30, я думаю, звідси сюди мало би бути менше, десь години. Нехай 4-5 годин мені займе сюди обійти оцю річ. А потім я не буду йти на Молоду, а може десь зупинюся перед Молодою. Якщо за сьогодні я встигну, то я тут зупинюся. А на завтра залишиться зійти сюди і повернутися назад. Сюди. Пише, що на Молоду 7 годин, тобто я за завтра мав би повернутися. Видно навколо іній. Там нижче не було видно, тут видно вже. А ось і це роздоріжжя між Грофою ось туди і Конем Графецьким туди. Тут починається синій маршрут туди, в цю сторону. І я буду йти саме туди. Ось тут вказівник Грофа
майже 3 години. І притулок під конем 2,8 кілометра. Більше нічого нема. Зараз 8 година, 50 хвилин. Я зупинюсь тут на 10 хвилин передихнути. І йду далі. Ну що, я перебрався трохи, зняв з себе одяг лишній, бо спочатку зранку було дуже холодно, я так вдягнувся. А зараз на підйомі мені не треба стільки одягу, навпаки буде жарко. Дорога йде потихеньку. Ще різкого підйому немає. Річки чути, як течуть. Листя от повно на землі. Зараз я на роздоріжжі, одна дорога веде туди, це траверс коня Грофецького. Це пряма дорога, без підйомів, але довша дорога. А інша дорога в цю сторону, різкий підйом на кінь Грофецький. І там такі хащі, що, напевно, що я би її не дуже вибрав. Тому що можна пообдирати весь цей рюкзак. Там може бути так, що зайдеш і застрянеш. Тому я піду цією дорогою. От я підійшов і тут туристичний притулок. Є столик, там якісь позначки. Називається туристичний притулок під горою Кінь Грофецький. Що, може це вже то місце, на яке я мав прийти? Зараз будемо дивитися. От невеличка карта на цьому притулку. Я зараз ось тут. Тут Кінь Грофецький. Далі я, напевно, піду сюди. От сюди Грофа. От і тут оце два синіх маршрути йде туди і туди. Дивіться, тут є рись, ведмідь. Звичайний кіт лісовий. Ну, не звичайний, а кіт лісовий, то не так страшно. Глухар не так страшно, і ці рослинки теж не так страшно. А от оці двоє насторожують. Всередині є така пічка. І залишені батарейки, столик, ще якісь речі залишені.
Ну і тут такі лави для ночування. А навіть якісь книжки є. Тут є книга відгуків. 21 рік. І вже завели зошит на наступні роки. Є хороша пила і сокира, віник, якась невеличка аптечка. Ну, одним словом, непоганий притулок. Ну що, я зібрав маленький рюкзак і піду на Кінь Грофецький отако, дуже легко, можна сказати. Рюкзак взяв теплу кофту, дощовик, вода, пару батончиків, паспорт, ну і таке щось цінне, що можна було взяти. Куртку обов'язково треба взяти, бо там може бути вітер, шапку, рукавиці ще є там в рюкзаку. От я зараз піду, це буде набагато легше. Є тут і місця під намети, ось тут, там було ще перед цим. І йдемо далі. Зараз 11 година 30 хвилин. Вон брусниця росте. Тут вже є така дозріла і така вже перезріла. Вздовж дороги повно її. Брусниця росте такими пучками, і якщо є пару рясних пучків, можна раз-два назбирати цілу жменю. Оце ці дерева кедри, тільки в такому зменшеному варіанті. Він же просто росте на висоті, і на висоті він же так високо не росте. От там далі теж видно. Такі вони кедри. Ну так, дізнався щось нове, бо може раніше і не бачив їх, або ж не звертав уваги. От починається вже такий характерний ландшафт горган, високогір'я, такий камінь з зеленим таким мохом чи що це. От. Це означає, що вже недалеко і вершина. Так, там щось є. Там, напевно, оця молода, на яку я завтра би хотів піти. От, а тут видніється грофа. Я вийду вище, потім знімлю ще. Так, і тут треба орієнтуватися на оці такі стовпчики. Вже тяжко зорієнтуватися. Такої явної стежки не видно. Ось такі стовпчики. Ну і може бути ще маркер. Тут маркера немає. Тут все по стовпчиках. От видно стежку невелику.
і брусниці. Ну от я вже вийшов на цей кінь Грофецький, так він виглядає. Тут такі є деревця там маленькі. Певно тут найбільша локальна вершина. Ну, такий тут краєвид. Йдемо туди ще глянемо. Поїв я так тої брусниці. Вона має такий ферментований присмак. Вона, напевно, тут підмерзає чи що, і відповідно міняє смак, ферментується. Чи як це називається правильно? Ось такі тут гарні краєвиди. Пробую впізнати, що тут навколо. Ну це, звичайно, Грофа. Там десь є Грофецьке кільце, Попадя. Чи там, я от не знаю, чи звідси щось видно. От, тут, напевно, буде Молода. Десь там є ще Горган Ілемський. А там от прямо видно Яйко Ілемське. Я щось так думаю, що воно. А оце хребет Аршиця. Тут є якісь оці озера. Так він виглядає з цієї сторони. Так, ну а там я не знаю, що є. Треба дивитися на карту. Ось Молода, ось там. О. Ну що, буду я повертатися до того притулку і далі пробую якомога ближче підійти до тої гори Молода. І там, можливо, завтра я теж з легким рюкзаком туди збігаю, туди і назад. Бо я маю на 5-6 годину встигнути повернутися. Ось такий в мене зараз план. От. Тому далі йдемо. Я трохи пообідаю, зроблю собі такі канапки з маслом і з сиром Філадельфія. Ну, ще в мене зараз таке щось сухе, чіпси, хліб, щоб швидко поїсти. 13:20, я вже зараз вирушаю далі. Тут вказівники. От я піду червоним маршрутом, долина річки Молода. Показує 1 година. От. А тут є на Грофу. На Грофу у нас 1 година 15 хвилин, а туристичний притулок Плісце 2 години. Я трохи поблукав. Десь звідси я прийшов, знайшов цю стежку. Синя вона вже була маркована. А перед тим вона просто загубилася. І ні туди, ні сюди. От, і тут є таке перехрестя. Це перехрестя між
екологічною стежкою навколо гори Грофа. От, і червоний і жовтий маршрут там далі. Зайняло мені це не так багато, 5-10 хвилин, але все одно трошки я поблукав. Долина річки Молода, 1 година. От нам сюди. Пішли. Метрів 50 і наступна табличка «Екологічна стежка схилом гори Кінь Грофецький». Вон жовтий маршрут, стежка йде туди, а я вже буду йти прямо. Ну що, я прийшов, а тут річка. Це річка Молода. От, справа річка, тут у нас є якесь бревно. І зліва річка. Моста нема. Та, мені треба на той бік. Ну що, висуваємося, йдемо в брід. Все, тримайте кулаки, я пішов. Що, то ще треба камеру звідси забрати, ви що думаєте? А вода така холодюча, що просто капець. 3-й раз це вже буде. Один туди, назад, і тепер камеру треба занести. Ну що, пішли, давайте. 1, 2, 3, швиденько. Раз. Раз. То капець, яка вона холодна. Все. Яке воно холодне. Ну що, я перейшов брід. Було холодно, але тепер ногам трохи приємно. От, я доходжу до перехрестя. Ось Молода 3 години і гора Молода 4,5 години. Це я би туди і пішов. У нас зараз 15 по 3. Я напевно, що не встигну туди, але може принаймні під якусь в якесь місце, де я зможу потім
завтра, наприклад, зійти. Східно-карпатський туристичний шлях. Червоний. Туди, туди. Отак чекає тих, хто хоче східно-карпатський пройти. Чекає такий брід в цьому місці. Добре. Я пішов далі. Йдемо. Ну що, тут у нас поворот. Жовтий і червоний повертають. Йдемо сюди. О, тут руїни туристичного притулку. На карті є позначено. Так вони виглядають. Давайте подивимось. 1938 рік. Ось такі пару камінців. І тут на карті позначено це, що нижче тече, це струмок. А тут воно протікає через купу такої хвої. Багнюка така. О, там вже підйом. Ну, цей струмок, тут, я думаю, можна би було набрати води, але мені доведеться її весь час нести. І треба подумати, чи набирати, чи ні. Там очікувано, що ще буде, але на карті Maps.me не дуже позначено, що там є якісь джерела. Тут видно повно гілок ялиники. І тут такий стоїть запах хвої, він приємний, звичайно. Ну і що тут відбувається, це вирубка лісу. Ця дорога йде вниз туди. Фух, ото пригода сталася. Став я от туди, дивіться. І то почало так, що не виберешся. Нічого собі, зараз йду десь помиюся, там я бачу джерельце є. То маєш. Треба відмити то болото. Ну що, відмив я
Може не на 100%, але на 95%. Нога мокра ця права. Зайняло мені часу це. Добре, йду далі. Цікаво, так дерево собі росло, а потім повернуло на 90 градусів. Можна побачити, який крутий тут підйом. Дерева паралельно. Тут 45, а там я десь так прикидаю, навіть більше ніж 45 градусів підйом. Ну, от праворуч Грофа, а ліворуч кінь Грофецький. Це був такий затяжний підйом, я вже ледве стягую. Дійшов я до цього перехрестя, траверс гори Молода. Мені ще є по плану небагато, десь може менше 1 кілометра, там має бути місце стоянки. От я звідти прийшов і тут, сподіваюся, вже не буде підйому, я вже так замахався. Прийшов я до цього місця, до якого планував, ось воно тут. Ще подивлюся, зараз гляну територію навколо, де краще палатку поставити. Але вже видно, що і тут непогані місця є. Зараз у нас 18:23. Це я так чекав цього знаку поворот. Якраз тут маршрут повертає направо. Ну що, не так багато ще світла лишилося, треба скоренько все робити. Дійсно, тут метрів через 100, отака місцина. Є такі пеньки для сидіння, є тут рівна поверхня. Там я бачу теж є поверхня для палатки. Така рівна, з маленькою травичкою. Якийсь птах полетів. О. Я думаю, варто сюди перейти. Зараз 7:10 ранку і тільки зараз я починаю щось знімати. От я зараз сходжу на гору Молода. Вже годину йду і думаю, мені ще небагато лишилося. Це краєвид на ці всі гори, горгани. Вийшов я на гору Молода, от тут вершина. От з цієї сторони хребет Таршиця там, Яйко Ілемське. Ну і ці пару вершин чи гір я не знаю, як називається, ще не був тут.
Так виглядає з цієї сторони. Зараз майже 7:30. Мені зайняло годину 15 вийти сюди, з того місця, де я ночую. Сонце вже зійшло. От я вже напевно буду йти, тут дує вітер, холодно трохи. Коли я йшов сюди, в цьому місці я був заблукав, пішов туди і там тупік. Тоді ще не було так добре видно. От, каміння, слизьке, по ньому дуже небезпечно йти. Воно трошки таке прихоплене росою чи що. Там знаходиться гора Молода. Я вже вертаюся з місця ночівлі у Смолоду. Зараз 10:30. Зранку я вийшов на Молоду, це зайняло мені годину 15 зійти, годину спуститися назад. Ну і я ще там десь побув хвилин 40. Тобто все разом вийшло десь 2 години 50 хвилин. Майже 3 години. От, а зараз я піду назад, напевно, не тим маршрутом, що я піднімався, а іншим. Там є така немаркована стежка, і потім є маркована, позначена зеленим. От на ту зелену я піду і буду звідти спускатись, подивлюся, як там. Ще цікаве, що коли вчора я прийшов і розкладав намет, до мене приєдналася ціла компанія, 9 чоловік.
У мене цілий вечір пройшов дуже весело. По-перше, разом там скооперуватися на дрова, на вогонь було простіше. Плюс на всякі там чаї. Більше рук, то воно все швидше робиться. От. І потім я, можна сказати, майже цілий вечір просидів з ними. Вони там всякі ігри бавилися. Я теж з ними бавився ігри. Можна сказати, що година друга ми пішли спати. От, так що була дуже така весела нічка. Ну, з другої до 5:30. 5:30 я вставав, щоб вийти на молоду. От такі справи в мене були. А там в долині Осмолода, і я буду йти туди. От, але десь оцією стороною. Там є якась гора. Так, якесь цікаве місце. Що це таке? Ага, може тут колись була хатина? Притулок. Ботанічний заказник загальнодержавного значення Яйківський. Така штука тут. От, а тут такий притулок, я так розумію. Недалеко від цього місця, що я тільки що був. Буржуйка, лави, аптечка, ще одна кімната, ось друга кімната. Тут є вказівник, ось мені сюди, зеленим маршрутом. Долина річки Молода, 4,5 км, 1,5 години. І Осмолода 4 години. Зараз за 10-12, я десь на 4, на 4:30 встигаю Осмолоду. Ну що, йдемо? Так, тут якусь пташку з'їли. От все, що від неї лишилося. Може якийсь кіт. Ішов я, може, так траверсом хвилин 30-40. О, там на вказівнику писало 2 кілометри. А зараз починається спуск, зараз подивимося, який цей спуск. Чи він складніший, ніж той жовто-червоний маршрут, чи легший.
Спуск був неважким, невеликий кут, і можна досить швидко спускатися. От я прийшов звідти, тут є вказівники на цю зелену екостежку. Напевно, мені ще небагато залишилось. От, а тут трошки така складніша дорога. Якась, видно, розмита дорога стара. Ось це місце, де зелений маршрут іде, він іде наліво сюди. Я говорю це тому, що не дуже там чітко видно стежку, її може навіть, я так розумію, змити, бо там річка трошки тече. Ось так зелена стежка виходить на головну дорогу. Тут, напевно, і закінчується цей зелений маршрут. Я виходив звідси, ось сюди і сюди. Гора Молода, і тут є ще одна гора Яйко-Перегінське. Теж така немала, з 1500 з чимось. Ну, далі до Смолоди пішки по цій вже, можна сказати, такій ґрунтовій дорозі. Незабаром вже закінчується подорож, тут залишилося, в суті, вже таке легке. Зараз в мене перепочинок, я йду таким способом зараз, що на кожну годину ходьби роблю 10 хвилин перепочинок. Це теж важче трошки, тому що за годину плечі втомлюються сильно, тому що несеш рюкзак. Але це дозволяє мені трошки швидший темп, набирати швидший темп. Я хотів зробити таке інформативне відео, трошки кадрів з того всього походу. Може вам знадобиться для планування свого походу, а може ви просто подивитеся, як виглядає ця частина Карпат. Якщо вам сподобалося відео, подобайте його і на все добре.